Моє 24 лютого почалося з того, що мене розбудив тато і сказав швидко збирати речі. Тоді я, навіть не думаючи, просто тремтячими руками поскидала якісь речі. І ми буквально за 15 хвилин зібралися всією сім'єю, стрибнули в машину, де було півбаку бензину, і поїхали на дачу, думаючи, що трохи за містом від Києва буде безпечніше. Але моя дача знаходиться 11 кілометрів від Бучі, і влітку ми туди з друзями їздили на велосипеді влаштовувати пікніки, тобто ми знаходились дуже близько до подій. І, мабуть, на другий день ми вже лишилися відрізаними від цивілізації, від світу, тому що не було ні світла, ні води. І опалення в домі теж перестало працювати, тому що немає електрики. От. Нам пощастило, що в нас був декоративний камін, в якому ми готували їжу, нагрівали теплу воду. От. І так ми і жили 10 днів. Ми набрали воду з озера, набирали лід, щоб перекласти льодом продукти, щоб вони не спортились. Моє 24 лютого почалося... Я сплю дуже довго, десь до 10-11. Та мені десь у 7 ранку приходить мама, говорить, що там зриви, ми не спимо, давай вставай. Я говорю, що ні, я ще посплю. У 6 годині вечора мама сказала: пакуй валізку, йдемо у підвал. Ми пішли з собакою. Я дуже не хотіла, в мене вдома залишалися 2 білочки чилійські. Я дуже за них переживала. Ми їх у коридор виставили і кота там залишили. Рибки залишилися, павук залишився. 8 павучків, 1 скорпіон, скалопендра, чихуахуа, алабай, рибки, 2 чилійські білки та кіт з жінським ім'ям. І почалося з того, що у 6 годин ранку до мене приходить мама і каже, що почалась війна. Проснулася від дзвінка, і я піднімаю, і мені кажуть мої рідні, почалась війна. Я не бачила, що я збирала, але я зібрала все, що могла зібрати так, саме важливе, що для мене було. І потім ми виїхали, дуже важко їхали, цілу добу їхали, ми аж 25-го вночі перетнули кордон з Польщею. І це було дуже важко, це була, напевно, найгірша дорога за все моє життя. І оце 3 ранку, 3:45 мама почула вибухи. Я говорю, тобі здалося також. Ми лежимо і чуємо далі рівно о 4 ранку ще вибухи біля нас. Мама заходить в чат, робочий чат, в інтернет, куди ти щось щоб дізнатися, що сталося. І весь інтернет спалахує, що почалася війна. У Відні мене зустрів мій старший брат, який приїхав у свою відпустку сюди. І він допомагав оформлювати всі ці документи, тому я перший місяць взагалі просто, не знаю, мені було порожньо в думках, я нічого не могла робити, не могла повернутися до навчання, просто існувала. Перше, це, думаю, спорт, там спортивні секції або відвідування залу, тому що дуже потрібен тренер, як творчий наставник, який буде допомагати вірити в твій успіх і якось підтримувати. І ще тому, що спорт, він допомагає позбавитись стресу, покращити емоційний стан і підтримати тіло здоровим. Емоційно
Я на це не звертаю уваги. Тобто, мабуть, я роблю собі багато справ, щоб не звертати на це увагу якось. Тільки увечері, коли ти додому приходиш, то дійсно якось емоції на тебе налягають, і ти сидиш просто, і слухаєш музику. Я люблю слухати музику і якось так позбавлятися напруги. Перші дні я просто відходила. Напевно, там перший, другий ми просто гуляли, тому що я не розуміла, куди мені рухатись, що мені робити далі, тому що я розумію, що в мене сестра, і її там хлопець та інші, і я розумію, що я відповідальна за них усіх. І мені треба якось вирішувати всю ситуацію. Ми тут ніхто, у нас всього тиждень є де жити, а потім що робити. Знову ж таки, через знайомих якось знаходили шлях для того, щоб знайти нам помешкання, зареєструвати нас правильним чином. Тобто далі якось все так склалося, само собою складалося. Зараз нам надали до кінця літа безкоштовне помешкання, тому вирішили, що поки є де жити, варто залишатися тут. Тому я поки не знаю, куди вступати. Навчатися тут німецькою не можу, тому що не знаю, англійською це буде дорого, тому поки не розумію, що робити далі. Я вже якось так звикла до цього міста, і кожен день я себе все більше і більше почуваю, наче це моє якесь, не те, щоб рідне місце, але я тут себе відчуваю своєю якоюсь. Не знаю, я якось звикла вже, як місцева прямо. Напевно, найбільше мені потрібна робота, тому що я шукала, я намагалася знайти щось, але завжди це були відмови. Дуже складно знайти щось. Я розумію, я не знаю там німецької, але з цим стикаються і більша частина моїх друзів, з якими я приїхала, хто знає німецьку. Я просто не розумію, що мені робити далі, тому що я не можу брати гроші постійно у батьків, тому ось це, напевно, найбільше, що мені бракує зараз. Не поглиблюватися у цей стан якийсь депресивний, і просто хотілося б якісь заняття, щоб себе зайняти свій час і не відчувати себе непотрібною. Чого зараз найбільше хочеться? Напевно, додому. Я думаю, що так. Але якщо тут вдасться вчитися, то думаю залишитися. Я думаю, що планую вступати. Але просто спочатку треба підтягнути німецьку. Бо це лише перший рік, я не зовсім ще її вивчила. Так, мінімальний рівень. Що вам зараз найбільше потрібно у Відні для вашого розвитку? Напевно, якісь знайомі, принаймні якісь дівчата, подруги або для спілкування. Я закінчила бакалавріат як оперна співачка і планую далі вчитися тут, у Відні. Скажу так, що нас накриває з часом неділя від неділі, але відчуваємо ми себе тут добре, бо всі условія є для того, щоб тут ми могли жити, навчатися, продовжувати насолоджуватися життям і просто жити. Щоб ми не були тут переселенцями, яким тут попитають допомогти з кожного боку, тому якісь ми не такі, щоб в нас не було такого, що ми відчували себе людьми у тій країні, де ми перебуваємо, що ми знали мову, ми могли працевлаштуватися, що ми могли відвідувати всі заходи, які ми хочемо, і зрозуміти, що там відбувається. Я мрію повернутися додому і відбудувати все, що було до війни. Мрію. Скоріш,
щоб закінчилась війна. І моя мрія ще з дитинства це стати ветеринаром. Так, я до цього дуже йду. Із-за війни я позбавилась можливості ходити у ветеринарну клініку. Якось я тільки почала вивчати препарати, та почалась війна, і мої можливості дуже впали. Я не знаю німецької, у мене погана англійська, тобто я розумію, але я не говорю. І це дуже складно, і треба багато зусиль для цього робити. На те воно і мрія. Я мрію про сцену. Мрію виходити на сцену, дарувати людям щастя, радість, підтримувати їх своїм голосом, енергією. Хотілося б організувати концерт сумісно з нашими всіма українцями, котрі прибули сюди, до Відня та загалом до Австрії, щоб ми організувалися, сплотилися із австрійцями також, бо ми всі одна сім'я, бо ми друг другу допомагаємо. Австрія допомагає дуже українцям наразі. І ми б хотіли зробити сумісні концерти, які б були за підтримку і нас, і як подяка країні, в якій ми перебуваємо зараз.